Масова бійка, яка переросла в потужні заворушення на півдні Казахстану. Загинуло 8 людей, 40 постраждали. Бійка виникла на релігійному ґрунті. Поліція зупинила авто тамтешніх мусульман, які говорять китайською мовою. Через неправильний номер водія мали відправити до відділку. Однак чоловіки не підкорилися, втекли до власного будинку і атакували правоохоронців. Після цього в село прибули казахи. У побоїщі з мусульманами взяли участь кілька сотень людей. Вони стріляли з вогнепальної зброї, кидали каміння, спалили десятки будинків. Центральна влада сутички визнала, вела в село посилені загони поліції. Однак, стверджує, міжетнічних сутичок не було, лише хуліганство. Сейчас важно успокоить население, привлечь к этой работе авторитетных людей, а также ассамблею народа. Второе. Генеральному прокурору необходимо взять на особый контроль расследование событий.